Ілія Савун – учасник соціальної акції. Хлопець пояснює, чому вирішив взяти участь у зафарбуванні реклами наркотиків на спорудах. Я вирішив прийти на цю акцію, тому що я неодноразово сталкувався з тим, що дуже багато людей замальовують, навіть у мене на районі, і це розкріпчає молодіж. Всі гадають, що це так легко. Тобто ти знайшов, о, круто, треба спробувати, що ж це таке? А потім ти втягуєшся і все. Багато смертей. Я не хочу, аби Миколаїв засмічували цією гидотою, тому я вирішив цим боротись хоч якось. Учасники акції поділилися на окремі групи по 8-10 чоловік разом з організаторами. Ці групи зафарбовували рекламу наркотиків за допомогою аерозольних фарб. Вікторія Мальцева представляє організацію «Місто для людей Миколаїв». Їхня організація спільно з Міжнародною антинаркотичною асоціацією – організатори акції «Чисте місто». Жінка каже, реклами наркотиків на різних спорудах багато і з цим треба боротись. Самі посмотрели примерно адреса, де є і существують ці надписи. Понятно, що прям весь город ми пройти не можемо, але ми вибрали такі участки, учащені, де їх багато. Ми створили спеціальний телеграм-канал. Сьогодні ми плануємо створити QR-код спеціально для людей-волонтерів, які зібралися нам помогать. Поэтому QR-коду мы можем все добавиться в эту группу. Там мы разместили карту, где мы обозначили участки, по которым мы сегодня разойдемся, где есть эти надписи на домах. Сергій Рябець – координатор Міжнародної антинаркотичної асоціації. Організація діє у Миколаєві 2 місяці. Хлопець у минулому вживав наркотики. Головна ціль – це вирізати цю рекламу. Тому що і дуже багато, а так як молодь може пробувати ці наркотики, а знаєте, саме страшне те, що ті наркотичні речовини, які зараз продаються, синтетичні копії, вони дуже швидко розрушають мозок. 2-3 місяці і людину дуже важко лікувати, тому що психічні, так сказати, відхилення дуже сильні. Тому ми будемо боротись, зафарбовувати ці реклами. Будуть малювати знову, ми будемо знову і зафарбовувати. Старший інспектор з особливих доручень відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Миколаївської області Олександр Федоров говорить, під час акції жодних інцидентів не трапилось. В соціальній акції «Чисте місто» взяли участь близько 60 людей. Олександр Грей, Сергій Коропятник, новини на Суспільному, Миколаїв.